Програма «Муніципальний транспорт України» дала можливість Сумській міськраді придбати тролейбуси в кредит на 22 роки під 2%. Ми перші в Україні отримали таку кількість тролейбусів, закрили перший етап програми, це ще буде другий, третій етап програми, це відновлення самої системи, мережі повністю тролейбусної. І також у 2024 році додаткова закупівля ще тролейбусів. 24 грудня відкривають новий кільцевий маршрут. Три тролейбуси в тестовому режимі протягом 2 місяців курсуватимуть по колу. Ковпака, Чернігівська, Білопільська, автовокзал, Іллінська, Героїв Сумщини, Залізничний вокзал, Леваневського, Металургів, Ковпака. Це перший маршрут, який є кільцевий в нашому місті. Я думаю, що він сподобається мешканцям. Я думаю, що він буде зручним, тому що раніше для того, щоб потрапити з кінцевої або з цього мікрорайону, або з самої зупинки на вулицю Білопільську та автовокзал, треба було об'їжджати майже півміста в іншому зворотньому напрямку, або рухатися своїм транспортом, або рухатися пішки. Ми замовили додатковий автономний хід в тролейбусах нових, і це до 25 кілометрів, і сьогодні ми можемо забезпечувати деякі напрямки там, де нема тролеї, хоча в подальшому ми плануємо будівництво тут тролеї також. Маршрут додали згідно численних звернень сумчан, говорить міський голова, і кількість транспорту збільшуватимуть. Є відповідні місця для людей з інвалідністю, є також підзарядка, є комфортні умови, кондиціонер працює, тепло в тролейбусі, комфортні сидіння, низькопольний. Ну, саме транспорт такий, який потрібен для комфортного пересування. Ми приймаємо участь в державних програмах, міжнародних програмах, в грантових програмах для того, щоб збільшити кількість, для того, щоб переходити на нові можливості надання послуг. Я думаю, це рух вперед. За матеріалами Сумської міськради Діана Писенка, АТВ.